Вечір добрий. Ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається в Україні та у Вінниці. Якими подіями позначився день сьогоднішній, розкажуть наші репортери детальніше за мить. Військові лікарі Вінниччини готові надати невідкладну медичну допомогу постраждалим. Чому банкомати до ЗОВу не видають гроші вінничанам? Досвід вінницьких медиків поширять по всій країні. Орден за оборону Євромайдану отримали вінничани. Трьох пенсіонерів у Вінниці ошукали, обмінявши справжні гривні на іграшкові гроші. Почнемо з напіввоєнних подій у Криму. В облозі російських військових та кубанських козаків перебував штаб Військово-морських сил України. 5 бойових кораблів ВМС Росії перегородили бухту в Севастополі і не дають українським кораблям вийти зі своїх баз. Між собою судна щеплені сталевими тросами, зокрема заблокований корвет «Тернопіль». На військово-морській базі «Донузлав» знаходиться і учбовий корабель «Вінниця». На його борту строкову службу проходять 29 моряків і офіцерів. Над колишнім корветом вже більше десятиліття, як взяли шефство вінничани. Ми телефоном зв'язалися із першим помічником капітана Євгеном Парнаком. Офіцер каже, життя на кораблі, як завжди, за розкладом. Утім, попри видимий спокій на суші, команда знаходиться у повній бойовій готовності. На берегу знаходяться тільки офіцери штабу і кораблі. Моряки, настроєння бою дуже оптимістичне. Никаких нету там ні темного состояния, личного состава, личный состав занимается согласно распорядку дня. Единственное, что вечером личный состав не сходит на берег, потому что на корабле оглашена тревога. Есть различные источники информации, что возможно, что к нам кто-то приедет, и возможно, что нас пытаются провести захват. Когда запланируется захват и достоверна эта информация, это неизвестно с какого источника. У такій ситуації Вінницька мерія та депутатський корпус не випускають підшефний корабель з поля зору. Від початку військового протистояння у Криму Володимир Савельєв телефонує командирові корвету по кілька разів на добу. Моряки депутата знають добре. Щороку він разом з групою шефів доставляє на корабель харчі, оргтехніку і те, чого бракує команді. Сьогодні, говорить депутат, вінничани готові підтримати військових моряків не лише морально. Ежечасно ведем переговоры и с Севастополем, с разведкой, и с командиром бригады Севастопольской, это Скатой, бывший командиром корвета, он сейчас командир первой бригады в Севастополе, это Петрополь, его подчинение, и Славутич корабль, Шамки, и с Дагоном, с командиром базы. Только они нам скажут, что нужна наша помощь, мы готовы выезжать. Мы все офицеры запаса, 3 человека из нас полковники, остальные майоры запаса, помощник мой десантник, воздушно-десантник. Войск готовы выезжать в любое время. Кузнецов, бывший зам общим отделом горосполкома, Поплавский, он сейчас в ГАЗке работает. Все ребята, которые всегда приезжали на поддержку корвета, всегда мы ездили с делегациями. 2 буса готовы у нас, это положено. Без зброї та пострілів українські військові повернули собі контроль над аеропортом Бельбек у Криму. Його 27 лютого заблокували російські армійці. Ближче до опівночі на литовище заїхало більше десятка вантажівок та кілька БТРів. Люди в касках, бронежилетах та зі зброєю переконували, вони протистоятимуть якимось бойовикам, що повинні приземлитися у Бельбеку. Облога тривала до ранку вівторка, допоки українським воякам не увірвався терпець. Бійці Севастопольської бригади тактично авіацію, що несе бойове чергування у аеропорту, рушили на російських спеців. З одними лише прапорами та впевненими поглядами. І ті відступили. Наразі під контролем росіян залишається злітна смуга та караульне приміщення. Ми хазяїни! Подходите. А вы что, сами не думаете? Вы же граждане тоже, у вас семьи. Вау. Стоп. Назад.
Між тим, військові лікарі Вінниччини готові будь-якої миті вирушити на допомогу постраждалим та пораненим воякам української армії. У стані підвищеної боєздатності санавіація і мобільний шпиталь Збройних сил. Ростислава Зарубінська з'ясовувала, наскільки оперативно військові медслужби ладні реагувати на сигнал СОС. Мобільний госпіталь – останнє слово військово-польової медицини. Один з п'яти, які має Україна, базується у Вінницькому військово-медичному центрі Збройних сил. У випадку надзвичайних ситуацій або ж бойових дій, він впродовж декількох годин може перетворитися на повноцінний шпиталь. За добу лікарі готові надати допомогу від 100 до 200 пораненим. Після прибуття на місце протягом 6 годин госпіталь буде працювати в повному об'ємі. Але розроблений алгоритм таким чином, що через годину після прибуття можна надавати першу лікарську допомогу постраждалим, пораненим та хворим враженим. У пересувному лазареті одночасно здатні працювати 6 операційних. У мобільній бригаді – лікарі різного профілю. Це склад мобільного госпіталю. Тут знаходяться контейнери з медичним обладнанням та інструментарієм. Кожен такий КРАЗ, а їх в наявності мобільного госпіталю 3, міщує до 45 таких контейнерів. Контейнери мобільного шпиталю можуть транспортувати і літаком. Ще швидше за нього готові рятувати військових аеромобільні бригади. Протягом 5 хвилин бригада готова до виліту або виїзду. Склад бригади формується в залежності від патології, яка передбачає надання невідкладної медичної допомоги або транспортування потерпілих. До складу входить операційно-реанімаційний літак Ан-26 «Віта», 4 гелікоптери, 6 реанімобілів, які постійно знаходяться у повній готовності до надання невідкладної медичної допомоги, а також транспортування постраждалих і хворих. Готовий прийняти на лікування поранених та постраждалих і військово-медичний центр в будь-яку пору доби. Наша клініка може прийняти до 50 ранених і больних. Ми обезпечені всіми необхідними медикаментами. Весь мій личний состав в составі 100 чоловік. Готов оказувати допомогу. Наразі військові медики Вінниччини перевіряють свою забезпеченість ліками і інструментарієм. Що стосується спеціального обладнання та кадрів, проблем немає. У нас більше 50% хірургів, це є військові люди, які готувалися до відповідних дій, які вивчали військово-польову хірургію. Тому ми не тільки ж оперуємо цивільних пацієнтів, ми кожного пацієнта розглядаємо як модель бойової травми. І кожна операція – це як модель бойової травми. За словами головного хірурга Центрального регіону Андрія Верби, у Вінниці є необхідні умови для лікування поранених. У разі необхідності допомагати будуть цивільні лікарі та викладачі медуніверситету. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Досвід вінницьких медиків поширять Україною. Від початку сумнозвісної медичної реформи вони шукали шляхи, як мінімізувати і її негативні наслідки. В результаті в місті зберегли педіатрів і муніципальний діагностичний центр. Втім, лікарі Вінниці погоджуються, галузь необхідно реформувати. Але виважено та прораховано. Їхні пропозиції готовий лобіювати в кабінеті міністрів віце-прем'єр Володимир Гройсман. За тиждень там відбудеться спеціальне засідання, а до того медикам запропонували передати свої ідеї до департаменту охорони здоров'я міста. Медична реформа не відміняється, вона призупинена. Управлінці працюватимуть над помилками, аби рухатись далі. Цим сьогодні і опікуються в департаменті охорони здоров'я міста. Серед мінусів реформи лікарі називають непродуманість роботи сімейних лікарів. До них вишиковуються кілометрові черги, в той час як вузькі спеціалісти майже не завантажені. Саме тому люди стали більше звертатись до приватних клінік. Із позитивних моментів реформування медгалузі – це її технічне оновлення. Я детально ознайомилася з усіма закладами, обійшла їх, і я приємно була здивована, наскільки змінили за ці декілька років в кращу сторону саме матеріально-технічна база закладів. Не говорячи про те, скільки багато нам потрібно було пережити з введенням реформ, особливо первинного рівня. Наприклад, центри первинної допомоги номер 2 і 3, заново відремонтовані кабінети лікарів, холи, філіали, збережені кімнати по вихованню здорової дитини, що дуже суттєво, налагоджений інтер'єр. Досвід вінницьких медиків планують поширити по всій країні, тож виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов запропонував лікарям свої пропозиції щодо оновлення сфери охорони здоров'я передавати спеціалістам профільного департаменту. Лобіювати їх у Кабміні береться віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
Ми повинні внести дійсно гарні пропозиції, серйозно подумати над цим питанням. І Володимир Борисович, з свого боку, однозначно, все, що необхідно, він буде з найближчим часом ініціювати питання відповідної наради по медицині, консультації проводити з міністром охорони здоров'я, з відповідним віце-прем'єром, хто займається гуманітарною сферою. І всі свої думки ми, звичайно, їм доведемо. Ті, що були до того, і ті, що будуть в майбутньому. Сформулювати своє бачення вітчизняної медицини вінницькі лікарі мають за тиждень, коли в мерії їх систематизують, відправлять до Києва. Вадим Потатуєв, Тарас Олійник, телеканал «Віта». Орден за оборону Майдану. В Україні з'явилась нова почесна відзнака. Її запровадив штаб національного супротиву. До списку нагороджених увійшла вся Небесна Сотня, що загинула під час протистоянь у столиці. Орден присвоїли і вінничанам, що отримали поранення, але вижили під час Революції Гідності. Це Микола Рудик, майстер спорту міжнародного класу, журналіст Анатолій Гетьман, простий мешканець села Борівки Чернівецького району Олександр Злощинський, вінничанин Владислав Рой теж у списку. Багатодітний батько всі 100 днів був оборонцем Майдану. 100 днів і ночей провів на столичному Майдані вінничанин Владислав Рой. Весь цей час чоловік був нічним помічником коменданта. Працював з 8 вечора до 8 ранку. За цих 3 місяці приспілкувався з дуже багатьма людьми і східної, і західної, з Точної України, і з Криму. І хочу сказати, що Україна – це дійсно єдина держава, єдиний народ, і ніхто, ніякі зовнішні вороги цей народ не роз'єднають. Тому що на Майдані все одно було, хто на якій мові спілкувався, чи на українській, чи на російській. Коли ми працювали в одному патрулі, були і представники із Луганська, які спілкувалися виключно на російській мові, і представники Івана Франковича. Але вони називали друг друга побратимами. Про нагороду орденом за оборону Майдану Владислав дізнався 5 лютого на вранішньому шикуванні столичних активістів. До відзнаки, як і годиться, додається посвідчення, завірене комендантами штабів наметового містечка та національного спротиву. Не за ордена і за посадами там стоїмо. Звичайно, мені було приємно, що штаб національного супротиву відмітив мене і ще багатьох людей, які дійсно віддавали свій час, і це, що ми не знаходилися разом з сім'ями, ми повинні стояти далі, і що ми повинні стояти на стражі тих вимог Майдану, які були оголошені на Майдані. Зараз Владислав вдома з сім'єю набирається сил. У нього 4 дітей, наймолодшому 1,5 роки. Утім, по першому виклику готовий повернутися на Майдан. Чоловік впевнений, якщо кожен прокидатиметься зранку з думкою «Україна понад усе», держава процвітатиме. Також звертаюся до тих ще вінничан, які не були на Майдані. Поїдьте, покладіть квітку пам'яті за тих героїв, які загинули. Вони загинули за весь український народ, вони загинули за наші нове покоління. І давайте зробимо все для того, щоб ці смертя були останніми і більше ми не поверталися до цього. І змінимо Україну. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Увага, ліміт. Більшість банкоматів в місті видають обмежену кількість грошей. Сума різна. Скільки дати клієнтові на руки, банки вирішують самостійно. Нацбанк встановив лише ліміт на зняття валюти. Що про такі заходи думають вінничани та кажуть експерти, дивіться у сюжеті Ольги Сольвар. Вінничанка Лілія Салівон була неприємно здивована, коли взялася знімати зарплатню в банкоматі. Прийшла, хотіла зняти гроші. Забила сумму, мне дала 2000, но у меня еще остался остаток, я хотела его забрать. Но, увы, чек мне выдал перевищений денний ліміт. Із такою проблемою зіткнулася не лише Лілія. Жінці, що підійшла до банкомату перед нею, вдалося отримати всього 200 гривень. Обмеження на готівку у світлі останніх політичних подій ввели чимало банків. Ліміти розповсюджуються і на використання кредитних коштів, і навіть на отримання переказів. Доступні добові суми фінустанови визначають самостійно. Втім, таким правом скористались не всі. На сьогодні обмеження по рахункам клієнтів, що картковим, що депозитним, що поточним рахункам, які відкриті у валюті гривні, на сьогодні ніяких обмежень щодо зняття коштів
не існує. Єдине обмеження, яке введено на рівні Нацбанку, стосується валютних заощаджень на депозитних, карткових та поточних рахунках. Задля того, аби вирішити проблему дефіциту готівкової валюти, оскільки українці масово почали достроково розривати депозитні угоди. 15 тисяч гривень в еквіваленті по курсу Національного банку на добу. Постанова дана буде діяти, уже діє з 28 лютого, буде діяти до 28 березня. Експерти пояснюють, ліміт на гривневу готівку встановили по тій самій причині. Адже стурбовані ситуацією в країні, люди просто вичищали банкомати. Завантажувати їх грошима доводилось по кілька разів на день. Втім, переконують, підстав для паніки немає. Банки працюють в звичному режимі, а деякі навіть підвищили відсотки по вкладах. Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «Віта». Сувенірні гроші в обмін на 30 тисяч гривень. Таку махінацію прокрутили шахраї з трьома вінницькими пенсіонерками. Скориставшись нестабільністю в країні, аферисти пропонували літнім людям прямо на дому обміняти начебто вже недійсні гривні на нові. Тему розслідувала Ірина Дідух. 2,5 тисячі гривень бабуся обміняла на ось такі іграшкові гроші. Якщо не придивлятися, бо ж в людини поганий зір, їх дійсно можна сприйняти за справжні. Єдине, що в лівому кутку тут написано, це не гроші, це приколи. До 90-річної Луїзи Ахмедової шахраї прийшли об 11 ранку. Чоловік та жінка представились соціальними працівниками. Бабуся, нічого не запідозривши, пустила гостей до квартири. Вони прийшли, у них були всі дані. Вони назвали її ім'я, фамілію. Вони знали, що вона учасник війни. Вони знали, що вона інвалід першої групи. Тобто у них були всі дані. Ось це її і підкупило. Розмістившись на кухні, чоловік та жінка пояснили, що роблять гарну справу. Обходять усіх стареньких пенсіонерів і обмінюють старі зразки гривень на нові. Останні, мовляв, надрукували нещодавно в зв'язку з нестабільною ситуацією в країні та реформами. Все відбулось так швидко та переконливо, що старенька навіть не зрозуміла, коли сама принесла шахраям гроші. Ті натомість віддали їй сувенірні купюри. Виманили 2,5 тисячі, дали взамін 3 тисячі бумажок цих. Звісно, бабушка зараз відмовилася від інтерв'ю, тому що вона, звісно, дуже взволнована, тому що і ми її відругали, що вона відкрила незнайомим людям і пустила їх в дім. Вот. І, ну, звісно, нічого хорошого із цього. Це потрясіння для всіх. Родичі ошуканої пенсіонерки одразу ж звернулись до міліції. Виявилось, вона не одна така. В той же день в мікрорайоні Вишенька було ошукано ще двох пенсіонерів. Шахрайським шляхом заволоділи грошима потерпілих на загальну суму близько 30 тисяч гривень, обмінявши їх на сувенірні купюри. В випадку встановлення даних осіб їм загрожує покарання до 3 років обмеження волі. На повернення грошей родина потерпілої навіть не сподівається. Головне, кажуть, аби припинили шахрайські походеньки спритників. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». А жителі Воробіївки та Новомиколаївки, що у Немирівському районі, вдруге радіють одному і тому ж понтонному мосту. Його врешті-решт відремонтували. Нагадаю, у листопаді минулого року тут нарешті встановили переправу, що зруйнувала велика вода. Та в січні її знову розтрощила крига. І до сьогодні, аби купити продукти чи потрапити до лікаря, селяни долали кілька десятків кілометрів через сусідній район. Переправа – єдиний зв'язок з цивілізацією. Його і відновили рятувальники. Таким нам запам'ятався вівторок. Якою буде середа, розповімо завтра. А чого очікувати від погоди – прямо зараз. Бережіть себе та своїх рідних і миру нам усім. 5 березня у Вінниці хмарно. Вночі та вранці – туман. Вдень падатиме дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі від 0 до плюс 5. Вдень плюс 2, плюс 7.